маємо гостя Анатолія Врублевського і говоримо сьогодні про пожежну безпеку, власне, як попередити і як з цим боротися. Ну і просто зараз маємо можливість подивитися, що відбувається у нас на ринку і в магазині із вогнегасниками, які рекомендовано мати в кожній оселі. Анастасія Поя, наша колега, є у місці масового продажу вогнегасників. Ого, скільки їх у тебе за спиною. Настю, розказуй, будь ласка, де ти, які є вогнегасники, скільки коштують, чи легко їх купити, і чи не важкі вони, чи легко донести додому? Вітання, колеги! Дійсно, перебуваю зараз на складі вогнегасників. Власне, вже встигла один опанувати. Це найпоширеніший вид вогнегасників – вуглекислотний. Власне, він є найбезпечнішим. Можу навіть показати, як він працює. Зараз продегустуємо в перший раз. Ага. Кільце? Що це? Приблизно так він працює, власне, які ще є вогнегасники детальніші взагалі, який треба мати вдома, в квартирі, на дачі. Розпитаємо в пана Назарія. Назарій, я вас ще раз вітаю. Скажіть, як підібрати потрібний вогнегасник в квартиру? Ну, якщо ми говоримо про квартиру, то краще брати обидва вогнегасники, як порошковий, так і вуглекислотний. Тому що зараз у нас у всіх багато електроприладів, а з електроприладами краще за все впорається вуглекислотний вогнегасник. Але якщо ми говоримо про відкрите займання, то тут нам допоможе порошковий вогнегасник. Вони дуже розрізняються по типам гасіння. Давайте візьмемо цей вогнегасник і, власне, продемонструйте, що має мати, які, по яким критеріям треба підбирати вогнегасник додому. Дивіться, якщо ми говоримо про вуглекислотний вогнегасник, його треба завжди перевіряти по масі, якщо це новий вогнегасник, тому що вони не обладнуються манометрами і тому інших варіантів в нас нема. Також треба обов'язково дивитися на дату випуску вогнегасника. Він повинен бути свіжий, тому що ми їм хочемо користуватися на протязі 10 років, а не зразу бігти перезаряджати його. І, в принципі, на ньому обов'язково повинен бути паспорт. Це вказує на те, що він ліцензіований. І на ньому є назва, ліцензія виробника і все, що нам потрібно знати про цей вогнегасник. Скажіть, скільки приблизно він коштує такий? Такий вогнегасник коштує приблизно 500 гривень. Тобто його можна придбати в квартиру, на дачу, перевіряти. Скільки раз треба перевіряти? Всі вогнегасники треба кожного року перевіряти. Не обов'язково їх будуть перезаряджати, але їх обов'язково перевірять тиск, масу, чи він взагалі буде працювати далі. Потім його обов'язково пломбують. Це знак того, що, ну, зараз пломби, на жаль, вже немає, тому що ми її зірвали. І потім її пломбують, і етикетку та позначку поставлять, чи вогнегасник перезаряджений. Я от вже, власне, зірвала пломбу. Чи правда, що тепер він не дійсний? Чи треба його... Ні, він дійсний на протязі ще 10 років, але обов'язково вам його треба віднести в пункт перезарядки вогнегасників. Таких пунктів по Україні дуже багато, всі вони обов'язково мають ліцензію, що і ця ліцензія буде потім розміщена на вогнегаснику. Тому що якщо прийде інспектор, якщо ми говоримо про промислове приміщення, то інспектори там все це перевіряють і дивляться на ліцензію, чи є ліцензія того, хто перезаряджав. Скажіть, а які є найпоширеніші проблеми при використанні вогнегасником? Чи потрібно його збовтувати, як колись, чи як треба? Вогнегасник зараз вже збовтувати не треба, деякі люди ще перевертають вогнегасник. Всі нові вогнегасники, вони працюють, просто піднімаєте його, нажимаєте на спусковий механізм, і він вже працює. Нічого особливого з ним робити не треба. Дуже дякую, пане Назарію. Власне, все почули. Колеги, передаю вам слово. Дякую, Настю. Спасибі. Анастасія Поя показала нам місце, де можна купити вогнегасник різний. Слухайте, оцей пункт, де його треба перевірити, сказав працівник, що їх багато. А як їх знайти? В Гуглі? Да. В Гуглі, так? Да. Ага. А мене знаєте, що занепокоїло? Це пристрій, в якому є тиск. Да. Чи несе загрозу додатково сам цей пристрій? Один із пунктів, скажімо, безпечного використання вогнегасників, це вони не повинні знаходитися біля поверхні, яка от нагрівається, тобто біля відкриття вогню,
ну, от зберігаються там. Як правило, висять вони з 1,5 метра від половів і в спеціальних таких, скажімо, кріпленнях, щоб людина могла вільно їх взяти і скористуватися. Це на роботі, а вдома в мене стоїть на підлозі він, але не біля батареї. Правильно він повинен стояти? Ну, в мене так стоїть правильно. Чому? Може вибухнути? Ну, ще один із тим, що вибухнуть, а ну, це вже якщо температура буде доволі така висока. Порошковий вогнегасник, вони, у них є така одна із проблем, вони спресовуються. Тобто, але там є манометр, тобто коли у вас стрілочка знаходиться в зеленому секторі, це значить... А у мене нема манометра. А скажіть, будь ласка, от ми почули, скільки коштує він, от вуглекислотний 500 гривень, у мене невеличкий порошковий десь 160, а перезаправити, перевірка, те, вона платна? Да, але там... Перевірка платна? 40, десь, може, 50 гривень. Це якщо не треба його заправляти або додавати туди чогось, так? Ну, так. Да. Ага, я зрозуміла. Ага, дякую. Ну, і власне, щоб підсумовувати цю з вами тему і те, що обіцяв, покажемо вам один наш матеріал. Як з'явилися перші вогнеборці у Києві, як змінювалася їхня робота за останні 2 століття, розкаже нам і покаже Дар'я Проказа. Так, команда пожежників збирається на виїзд. Лічені хвилини і бійці мають вже виїжджати, боротися з полум'ям та рятувати людське життя. Сучасні автомобілі та техніка дозволяють вогнеборцям дістатися навіть до найвищих багатоповерхівок. Але так було не завжди. За свою історію Київ багато разів палав у вогні. Одна з найпотужніших і катастрофічних пожеж сталася у 1811 році. Полум'я охопило головний на той час район міста – Поділ, де розташовувалися переважно дерев'яні будівлі. За 3 дні вогняний смерч знищив понад 2000 будинків. Місто відбудували, а у Києві невдовзі з'явилися перші пожежні служби. Офіційний рік створення пожежної охорони – це 1841 рік, коли вже була виокремлена окрему організацію. До того це були відділи при поліцейських участках. В 30-х роках 19-го століття на пожежу виїздив ось такий пожежний обоз. Він називався «Лінійка» або «Трубнобочечний хід». Чому «Лінійка»? Тому що пожежні сиділи, ось спереду сидів кучер, а далі сиділи пожежні спиною один до одного. У 19 столітті відділи рятувальників у Києві відрізнялися не за номерами, а за мастями коней. Кожен мав свою породу, а про пожежі аж до 1920 року дізнавалися за допомогою спеціальної наглядової вежі – каланчі. По східцях піднімався днювальний, і так прикладав руку і дивився, де ж там горить, що димить, і тоді відповідно подавався сигнал і вже виїздили. З 20-х років минулого століття у пожежних почала вдосконалюватися техніка. З'явилися перші автомобілі, а разом з тим і необхідне у роботі сучасне обладнання, як, наприклад, кисневоізолювальні апарати. А саме на цьому автомобілі пожежники виїжджали на виклики під час Другої світової війни. І це була одна з останніх моделей із відкритим кузовом. У сніг і дощ рятувальники їхали просто тут, під відкритим небом. Пожежні машини 40-х років вже більше подібні на знайомі нам тепер. Тут вперше з'явилася кабіна для команди вогнеборців. А це вже допоміжні машини, що виїздили на виклик разом із командою. Ось такий автомобіль міг перевозити десь до 100 пожежних рукавів. Вони є різного діаметра, з'єднання їх перехідників від більшого до меншого діаметра. З'являлися будівлі високоповерхові, відповідно, потрібна була пожежна техніка, яка би могла доставляти пожежних обладнання до потрібного поверху. І ось цей автомобіль додатковий, пожежний автомобіль – це автодрабина. Він 1965 року. Сучасні машини – універсальні помічники у боротьбі з вогнем. Автомобіль може перевозити від 2 до 8 тонн води, а також піну для гасіння полум'я. На озброєнні у пожежників також є гелікоптери та катери. Усе, аби рятувати життя людей від страшної стихії. Дар'я Проказа, Олексій Ольховик, Суспільна студія. Ну, і, власне, такі красиві ноті, ми можемо ставити крапку сьогоднішній розмові. Дуже дякую, за розмову. Дякую, що прийшли. Антон Любовський, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації, полковник Служби цивільного захисту, був нашим гостем.